Особливо козацьку екскурсію для дітей з інвалідністю організували співробітники Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Розважально-пізнавальний захід приурочили до свята Покрови Пресвятої Богородиці. Для малечі співробітники музею підготували насичену програму. Спочатку дітей познайомили зі святом Покрови, розповіли про пов'язані із ним традиції та історію виникнення. Також гості могли особисто долучитись до деяких святкових обрядів. Покрово, матінка, покрий нас і цих дітей своїм покровом, та ізбави всіх від усього злого. Козацькому роду нема переводу, і кожного разу, коли у нас в музеї приходять діти, ми їм нагадуємо, що вони нащадки своїх славетних предків. Козаки нас навчали, живіть сьогоднішнім днем, кохайте свою родину і любіть свою батьківщину. І все в нас буде добре. Якщо тут мир буде в душі, то і у нас на всій країні буде мир і добро панувати. Також для дітей підготували низку тематичних конкурсів. Малеча разом із батьками змагалась у зав'язуванні козацького пояса, сортуванні круп для куліша та вікторині на кмітливість. По-перше, це емоції. А емоції – це позитивні емоції, усмішка. Знову ж таки, це завжди прогрес, це завжди позитив, це завжди хороші емоції, це завжди здоров'я, по-перше, і це головне для наших діток. І спілкування. Головне, чого їм не вистачає, це спілкування. Малеча активно долучались до конкурсів. Діти розповідали, які вони справжні козаки. Сильна я була, мудра я. Загалом до заходу долучилось понад 20 дітей дошкільного і молодшого шкільного віку. На наступну зустріч організатори планують запросити старшокласників та дорослих. Мы столкнулись с такой проблемой, что дети-инвалиды и особенно дети-инвалиды детства старше 18 лет, они приречены сидеть в четырех стенах. Поэтому мы делаем все для того, чтобы вывести их на простор, ознакомить их с родным краем, ознакомить с традициями нашего народа. Співробітники музею вже 2 роки співпрацюють із сім'ями з громадської організації «Усмішка дитини». Вони планують і надалі підтримувати цю традицію. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.